Народні депутати, лідери рідного Закарпаття Роберт Горват, Василь Петьовка, Валерій Лунченко, Владислав Поляк домоглися фінансування Євроколії з Ужгорода до ЧОПа. Про це на своїй сторінці в соцмережі Facebook повідомив Роберт Горват. Цитую. «Скоро ми все-таки матимемо Євроколію з Ужгорода до ЧОПа, яка з'єднає область ще й із західними сусідами – Словаччиною та Угорщиною». Нардеп підкреслює, що роками звертався до уряду з цього питання. В грудні з колегами з рідного Закарпаття домоглися, щоб у державному бюджеті України на 2021 рік Міністерству інфраструктури України передбачили видатки у сумі 5 мільйонів гривень. І напередодні Кабмін затвердив порядок використання коштів на цей проєкт. Задоволений, що справа рухається, бо це важливе транспортне рішення і для людей, і для бізнесу. За час відновлення колії поборемо ковід, відкриємо кордони, і українці зможуть швидко і комфортно дістатися з Ужгорода європейських столиць – Братислави, Будапешта, Відня, Праги. А для бізнесу обласний центр Закарпаття стане привабливим транспортним хабом і логістичним центром на кордоні з ЄС, зазначив Роберт Горват.